Усім привіт! Ви на каналі Марія Лавтостіч. І нарешті я знімаю це відео, бо вже я сама зачекалась, чесно. Минуле відео в нас закінчувалось. Сподіваюсь, що побачимось не через 2 місяці. І що ж ми бачимо? Ми бачимось, навіть мені здається, більше, ніж 2 місяці пройшло. Мені є що вам показати, мені є про що розповісти. Будуть і покупки, які ви вже бачите перед собою, будуть і також мої фініші. І про процеси я буду намагатися відзняти ще одне відео, яке, сподіваюсь, вийде одразу за цим. Так. Дуже щаслива, дуже чесно, емоції мене прям переповнюють, і все це лежало, все це добро лежало в коробці. Я вже чекала, коли я вам покажу, коли це можна буде розібрати і поговорити, розказати і якось навести лад в рукодільному куточку. Бо те, що там зараз відбувається, мені взагалі не подобається. І у мене взагалі такий настрій, зараз там треба багато чого переробити, підняти. Про це теж зніму відео. Так, ну що ж, розпочнемо. З чого почати? Давайте розпочну з вишитих, готових, оформлених робіт. Зараз покажу вам свої ланартики, які я оформлювала в Моні. Ось, нарешті у мене є оформлені отакі гарнющі роботи. Так, покладу, буде видно. Оп, одна і друга. Так, треба отак. Я сподіваюся, що вам видно. Оп, зараз. Ну, вибачайте, як є. Вставлю ще кадри з цими роботами. Я хотіла, щоб був саме цей багет. Я задоволена оформленням, мені сподобалось. Хоча, чесно кажучи, були питання, бо як розмістити, бо ви бачите, так, чітких ліній немає. Я дуже хотіла, щоб вони гармонійно виглядали з уже семплером оформленим від Ланарте. І там також іде отакий багет, але трошечки він ширший. І то дуже хотіла саме цей. Okay.
ось бачила якось так їх і разом хочу повісити, тому і там в рукодільному куточку бардак-кавардак зараз такий. Я не знаю, чесно кажучи, як це все оформити, але хочу, щоб все висіло разом. Дуже задоволена оформленням. Трошечки дещо перероблювали, бо залишила спочатку багато повітря. Мені це не сподобалось, мені було не затишно. Я дивилась на роботу і було багато повітря, багато місця залишила по боках. Буквально 1 сантиметр, а він вже грає свою роль. Ось, я переоформила їх і зараз я задоволена на всі 100%. Зробили класно, тепер ура, дві роботи готові. Багато дівчат звернулося, попросили схемки на ці роботи. Ось, ці набори дуже важко знайти. Я відшивала їх по схемі з бурди оцей, а цей взагалі це якийсь перенабір, я не знаю. Я ніколи навіть і не бачила цей набір. Дуже... Я сподіваюся, що якось Ланарти подивиться, можливо, хтось це відео, і, можливо, випустять нам ці набори, ну, зроблять перевипуск якихось раритетів старих дизайнів, якщо зможуть. Ну, бо це кльові роботи, і дуже мені подобається, обожнюю весняні квіти, обожнюю все, що пов'язано із весною. Ви вже змогли помітити це. Ось. Так, покажу вам іще одну весняну роботу. Я показувала, що я її розпочала в минулому відео. Це робота від Just Nan. Також я її планувала весною відшивати, вже осінь. Прийом. Так, ось вона в мене вже готова. Дівчата, так, вона м'ята, я планую її оформити, напевно, що з паспорту якось. Як, ще не знаю. Я не відглажувала її, отак от відшила і поклала в рол, замотала перед оформленням. Проглажу трошечки, проспрати я вже не буду її, бо тут бісер, цей шармік надзвичайно гарний. Обожнюю ці кольори бірюзові. Класна робота. І відшита вона на оригінальній, як по ключу основі, 28 каунт. Бо, чесно, вона кропітка. Кропітка, бо всі дуже багато одиночок, закріпок, дуже багато... Ось відшивається не хрестиком, а смірна стіч. І так трошечки часу це займає. Інколи хочеться просто сісти, відшити звичайну хрестикову роботу. Так, просто сісти і валити хрестики. Але ні. Тут витратила час на цю роботу. Ось вона вже готова. Дуже рада. Сподіваюся, що найближчим часом якось понесу її і також оформлю. Також покажу іще один фініш, який трапився так раптово в мене. Я не знаю, якось я схватила цю роботу. Ну, я хотіла, якось планувала собі, що я її відшию. Також, бачите, ще не відглажена, так в рулоні лежала. Показую вам, як є. Дуже крута робота від Victoria Sampler. Так, зараз ось, щоб ви могли роздивитись. Сфокусувалось все. Подивіться, подивіться на ці стіпочки. Це зачіска цього баранця, це щось неймовірне. Мені дуже подобається надпис «Love like you'll never be hard». Люби так... Наче ніколи не було тобі боляче, не завдавали тобі болю. Рожевий колір, все, що я обожнюю, ці баранці. Я знаю вже, який я хочу багет під них. І основу до них я обрала 52-го в
Флекс, здається, 52-й від Цвайгард, колір Флекс, 32-й каунт, чи 28-й, я не пам'ятаю. Зараз подивлюсь, скажу вам. Ні, це 28-й каунт, бачу. Класно все, тут були ниточки Глоріана і ще якісь ниточки, назви яких я бачила вперше. Це був пак, придбаний мною колись давним-давно на Etsy за 5 баксів. Я повірити не могла своєму щастю, що знайшла просто... От так продавався просто пак. Ну, я вирішила випробувати долю і думаю, приїде і приїде. Не приїде, ну, та так і буде. Ось, отака ще роботка в мене відшилася. Клас, дуже рада. Далі покажу вам, я не пам'ятаю, показувала я цю роботу в минулому відео, мабуть, готовою не показувала. Ось така від Вернік Анжеже, Анжеже, француз з мене ще той. Той, так, і що хочу сказати, для цієї роботи в Моні купила, забігла за оцими оформленими від Ланарте, і щось мені припало до ока, ось така рамка. Звичайно, кругла рамочка, і хочу я так оформити цю роботу. Я хочу її пофарбувати, але, чесно кажучи, я не думаю, що я сама зможу її пофарбувати. Руки не знаю, з якого місця. Ну, я цього я ніколи не робила, тому, мабуть, коли прийду оформлювати, можливо, в центральну багетну і звернусь, попрошу їх пофарбувати мені цю раму, вставити скло, натягнути вишивку. Як ви думаєте, як вам взагалі ця ідея оформити цю вишивку в цю кругленьку раму? Хочу я якийсь такий теж зелений колір, оливку, щось таке. І трошечки, щоб вона була наче зістарена, можливо, патиною якось. Я не знаю, як це роблять правильно, як це все зробити. Але отакі у мене плани наполеонівські. Не знаю, коли це буде все. Але я хочу її бачу щось саме в круглій рамі. Напишіть, як вам ця ідея. Чи, можливо, ви б оформили в квадратну раму із паспарту. Але, чесно, я була в багетці, я прикладала. І мені щось все не те було. Захотілося до цієї роботи, вона сама така вишукана, захотілося просто простоти якоїсь, але щоб було гарно все прокрашено, оброблено, сподіваюсь, мені допоможуть. По вишитим роботам це все. Вишивалося небагато. Були дні, дівчата, коли взагалі руки опускалися, нічого не хотілося. Неділі практично не вишивалося, бо з малими дітьми це було важко. Я була без допомоги, була одна, чоловік працював. Коротше, такі справи буденні, і ще і 1 вересня ми готувались до школи. Тобто, ви розумієте мене, що відбувалося в родині. Так, приберу зараз всі роботи і розкажу далі, що ж у мене тут є. Часу на вишивку, на жаль, було небагато. Хотілося б більше, завжди хочеться більше, але я собі даю перепочити, я даю собі спокій. Якщо не хочеться, нащо себе насилувати, або навіть якщо хочеться, але нема часу, нічого страшного. От, напевно, тому так багато і купилося, бо якось все-таки хочеться бути в
контакті з вишивкою, можливо, цим самим собі якось це компенсуєш. Я не знаю. Коротше, я в психології що й майстер. Прибираю ці роботи і підніму, покажу вам окремо їх. Оп. Далі. Покажу. Далі поговоримо про покупки, які я здійснила. Покажу, що нового, що давно хотіла. Вирішила для себе деякі питання також з основами до дизайнів, які вже я маю. І витратилась, я скажу, що я давно так не купляла, як купляла цей місяць. Деякі покупки, які ви тут бачите, вони вже були там, лежали, я просто їх не показувала. А зараз мені хочеться навести трошечки порядок у себе. Тому я вирішила, що ось так візьму все скопом і покажу вам. Так, покажу от такий набір. Кандемар дизайн купився в мене. Мені дуже сподобалося. Взагалі, все, що на цій картинці, особливо ці дверцята сині, ця лійка, будиночок садівниці. Круто, правда? Круто мати такий невеличкий будинок, де ти можеш всі свої інструменти зберігати. Тут робочий одяг. Дуже така атмосферна робота, класна. Не знаю, коли навіть дійдуть руки, а такі ниточки. Чудові кольори, але бачите, синій, такий голубий. Вони такі навіть і трошечки є припилені. Бірюзові відтінки, які я обожнюю шити. Каунт тут 14-й. Можливо, я зміню і буду шити на 36-му. Тут хоча й повна зашивка, але для того, щоб робота вишивалася, треба мені основу змінювати. Я не так часто бачила цей набір. Відверто зізнаюся, взагалі не бачила. Ось побачила і одразу схопила в якійсь із груп в Інстаграм. Я не знаю, чесно, я не пам'ятаю, де вже я його купила. Отак. Така пам'ять. Стільки всього було, що я навіть і не пам'ятаю, де. Далі. Чи X-Stitch, так, не пам'ятаю, дівчата, не буду казати. Далі покажу, придбала з рук у моєї знайомої, вона розпродавала свою, вона періодично виставляє там деякі свої набори, це раритетні набори, ось такий від Буцила. Дівчина. Ну, ось цей набір, це із серії як садівниця, мені нагадує це таку тематику, так, квіти, дівчина, вона одна про щось мріє, дуже чарівний набір. Я обожнюю старі раритетні набори за саме такі дизайни, не знаю, зараз таких немає. Щоб такі були сюжетні, і щось в них чіпляло за душу. Такий набірчик. Я знаю, що вполювати його важко. Я придбала його не дешево, але і не дуже дорого. Я знаю, що на eBay він інколи по 200 баксів уходить, але ні. Це було не за 200 доларів, ні. Класний набір. Сподіваюсь, що колись його вишию. Ні, то вишиє моя дитина. Далі. Дуже хотіла, бачила відшив в Інстаграмі у однієї дівчини оці набори. І вони мені так подобались. Чомусь оцей навіть більше подобався. Можливо, через рожевий колір, який я люблю. Тут баранці ці. Овечки, ферма, класний, такий атмосферний, ниточки Буцила,
колись буде вишито тканину, заміню. І до нього пара, ось ближче покажу, це ось буквально на днях приїхав. Навіть і не думала, що мені вдасться купити одразу два. Думала, що колись там докуплю. Значить, така доля мати два їх і колись відшиється. Чудовий, правда? Я не знаю, чи на початку осені в мене такий настрій, що і ще навіть осені такої, знаєте, багряної немає, але ти її вже відчуваєш, вона ось у повітрі висить, і вона вже в цих прохолодних вечорах, коли ти виходиш і маєш одягатися тепліше, вона вже, ти вже не можеш спати з відкритим вікном, бо так прохолодно стає. І цей набір мені трапився саме, коли була така, був такий настрій, такі відчуття осінні, думаю, треба брати. Ось, ну і купила. Подивіться ближче. Можливо, комусь сподобається, хтось собі захоче придбати такий. Я не зовсім така, що вишивальниця така, що все має бути пара. Якщо є пара, то я її обов'язково маю купити. Ні. Тут я відношуся до цього так. Якщо мені подобається, то так, я куплю обов'язково, можливо, не одразу. Там пізніше набір мене знайде. Але ці два сюжети подобаються мені однаково. Ну, якось Розгледіла. Можливо, цей подобався раніше більше, але якось звернула і на цей увагу. Це таця. Крута, да? Гарбузи на ній. Клас. Так захотілося одіти, вдіти чоботі гумові і піти там десь погуляти. Аж я відчуваю, я дивлячись на цю картину, знаєте, що відчуваю? Аромат листя опавшого. Осінь. Так, ну і далі. І далі покажу. Була ніч. Була ніч, і Алла Горбатенко виставила на продаж цей набір. Він у мене стояв в закладках на eBay, хотіла я його придбати. Мені подобається дуже надпис «To everything there is a reason, there is a season and a time for every purpose under the heaven». Я так розумію, що це з Біблії. Для всього є сезон, тобто для всього свій час. І час для purpose, господи, не пам'ятаю purpose, під небом. Тобто ідея така, що всьому свій час. Дуже гарні квіти. Мені особливо подобаються ось ці foxgloves, як вони, господи. Допоможіть. Не пам'ятаю. Англійською пам'ятаю, як називається foxgloves. Наперстянка, ось. І ці дзвіночечки, я не знаю, що це за квітка. Класно. Обов'язково зміню основу. Тут такий шарм є. Американська збірочка. Класний набір. Ах, клас. Коли це все шити? Перебираю. Сміюся, але радію, що маю це. Так, це також. Це Моня знаходиться поруч з моїм домом, ну ви зрозуміли. У них був, вони завезли якраз наборчики від Mill Hill. І я попросила мені відкласти. Там ще один набір мене чекає. Відкладений.
завжди дивилась на цього зайця, і якось він мені, ну, наче треба, і наче не треба, наче треба і подобається, а куди ж я його подіну, якась маленька така робота, що з нею буду робити. Можливо, це буде колись подушечка. На перфорованому папері я точно не планую його відшивати, навіть, бачите, ціна є. Вартість написана. Класний набірчик. Потім, як пропаде, то точно знадобиться. Хай краще буде. Хай краще буде, а ще новина оця про гудзики. Ви чули, так? Що Мілхіл наче ці гудзики знімає з виробництва, так? І будуть замість керамічних якісь інші із чи полімерної глини. Але мені подобаються ці керамічні. То я вирішила, хай буде. Далі. Покажу покупку, яку я здійснила давно. І ще до того, як Міліфльор був відчинений, я написала Вікі в приватні повідомлення Вікторії. Хотіла цей набір. Щось був такий настрій. Це було десь, я не знаю, багато місяців тому. Сказала Віка, будь ласка, якщо ви будете, вона сказала, що інколи буває на складі, якщо щось треба, напиши мені. Ось, і чудова палітра ниточок. Мені взагалі подобаються всі ці феї. Бачила Юля Ляшенко, відшивала іншу феєчку. Вона мені теж подобається. Крута. Тут, бачите, наперсток і голочки. Така рукодільна фея. Хоча фея наперстка, The Nimble. The Nimble. Що? Феєві. От така. Круто, що все є одразу в комплекті. Хоп, дістав, розпочав, як буде настрій. По основі я не знаю. Подобається варіант, який Юля запропонувала. Вона взяла такий ліловий від Пермін, здається. Ще не думала стосовно основи. От як наблизиться час, коли я там захочу і вишивати замовлю, там вже буде видно. Але я думаю, що тут ниточок має вистачити і на ще одну феєчку. Хочу не одну, точно. Хочу зібрати, можливо, ще дві, там в серії їх багато. О, ось цю точно хочу, ось цю Юля відшивала, оцю ні. Не хочу, цю не хочу. Там ще є якісь, якщо вам буде цікаво, дівчата, пошукайте. Класна феєчка. Колись буде. Так, продовжуючи тему фей, ми робили замовлення, і Тая у себе з дівчатами зробили замовлення на одному сайті. У Таї там є знижка. І тому ми вирішили так об'єднатися і для того, щоб було дешевше, замовляли тканини, але щось пішло не так. І мені завжди подобалася оця фея від Нори Корбет. Вона називається Вістерія. Тут у мене до неї ще немає в комплекті Крініку. Знаю точно, що ще два треба. Дозамовлю пізніше. Бісер увесела, а Крінік дозамовлю. Немає в мене в наявності. Подивилась, в своїх запасах немає. От таку схемку взяла. Це вже так. Пішло, як то кажуть, вже горить сарай. Ні, горить хата, горить сарай. Так. Та я показувала покупки дівчат, і моя покупочка там теж була. Далі, що купилось разом з цією феєчкою? Там отакий відріз взяла Белфасту там собі на один дизайн від Мадам Ляфі. Класна ця основка, бо звідти забрала її для іншого проєкту, і треба було повернути назад. Далі. Був якраз завоз тканин. Це 222 колір кешел.
Його я взяла на носочки від Justnan. Нарешті я визначилась з кольором, на якому я хочу бачити ці відшиті носочки. Це буде оригінальний колір, 222-й кешел. Отак. Тая мені порадила, що обов'язково відшивай на 28-му, бо там якось потім важко їх зшивати. То я взяла отаку основу. І тут метр. І ще я сподіваюся, що мені тут вистачить на один дизайн від Chatelaine. Незабаром хочу його розпочати. Розкажу вам такі з стрикосками, з бабками. Такий з бабками. Вибачте за шародіння, але що робити? Це все як є, це упаковка. Далі я взяла ось 2 метри 101-го кольору. Обожнюю цей колір, на ньому відшиті всі мої ланарти. За легкість, за прозорість, таку невагомість, обожнюю цю тканину. Купувала 2 роки тому метр, мені вистачило, ну, на ось на 2 роки, да. І в цей раз взяла 2 метри, брали зі знижечкою трошки, ціна була приваблива, і одразу взяла на мандалу одну, яку незабаром покажу вам. Якщо розпочну її, я зараз вирішую, чи її розпочинати, чи іншу. Так, може потім опитування зробимо, і ви мені порадите, яку ж розпочинати. Бо в мене почався період Chatelaine. Можливо, у всіх вишивальниць починається цей період. Ось у мене зараз Chatelaine. Так, це просто на процеси і на Chatelaine, там метр чи скільки треба. Це точно все піде в діло. І ще я купила ось такий відтінок, це хакі, по-моєму, 322 колір. Це на розаріум від Chatelaine. Я зібрала цю мандалу, збирала її самостійно. Бачу її тільки на цьому кольорі основи, бачила відшиви, і тут метр. Хочу неодмінно її шити. Колись ми це побачимо, це дійство. Так, раз зайшла мова про Chatelaine, пару днів тому Оленка в Інстаграм поділилася тим, що хоче продати свій набір від European Cross Stitch Company з Chatelaine. Це Herbalarius, мандала, її ще називають мандала аптека, бо вона з травами. В моєму списку уподобань, чесно, це не найперша і не друга мандала по красі, яка мені там подобається, так? Але я вирішила взяти, бо, по-перше, я інші мандали збираю сама, деякі тільки там підкупляла. Я не люблю чекати. І тут збір. Олена на нього чекала десь рік. Тут збір, як виявилось вже, що тут не вистачає шовку NPI, але нічого страшного, це не якась там Глоріана. І нема Глоріани. Але це також, для мене це не страшно. Бо протягом року я зібрала, зараз скажу, я не скажу скільки, кількість мандал, скільки я зібрала, але можливо не повна збірка, в деяких не вистачає керонів, в деяких не вистачає Дінкі Дайс, але я собі сказала так, повільно збираєш, як ти там маєш змогу, ось ти купуєш щось в рукодільному магазині, хоп, ниточку докинула, і таким чином поступово-поступово вони назбираються. Колись вам розкажу, все покажу. Ось так я зібрала Розаріум і ще зібрала Fairy Garden.
І ще там деякі мандали покажу. Так, це гербаларіус. Тут, подивіться, яка краса, дівчата. У мене немає зборів від European Cross Stitch Company. Ось цей перший. Все флосове, Дінкі Дайс. Як ці ниточки блищать, це така краса. Це таке задоволення просто перебирати їх, дивитись на ці переходи кольору. Краса. Water Lilies. Water Flowers, чи як вони? Це перле від Керон. Так, деякі ниточки, які я тут продивилась, вони зустрічаються і в інших мандалах, тобто після відшиву деякі ниточки підуть також в діло. Тому я не купляю одразу всі керони, потім подивлюсь по залишках. Ці нитки, в принципі, вони, їх завжди можна замовити з 1, 2, 3 стіч. Це не є проблема. Так. І що є проблемою для нас? Зібрати увесь цей бісер, бо тільки на Харизмі, так, на сайті Харизма, там і сайт «Хочу все», це я так ділюся, де я знаходила бісер, і ще там, можливо, один якийсь сайт, можна знайти у нас Міюкі Деліка. Проблемка з цим, немає всіх номерів, немає всіх кольорів. Деякі бісер я замовляю з Америки. Тут є такі, зараз покажу, дістану. Біконуси. Те, що цікаво, пікок, Олександріт. Але тут іде Олександріт, я подивилась, без AB, звичайний. Так, далі. Аурум, золотий, Crystal AB, Flat, рондель. Рондельчик класний, з напиленням, все роздивилась. І далі іще йдуть по біконусам. Я вам покажу цю мандалу, ставлю фото. Тут ось, але тут, бачите, написано Mint Alabaster 2XAB, але ось цей такий бірюза така. Але він, оп, не фокусується. Але він іде без напилення. Але дякуючи, добре, що я купила цей біконус для іншої, в мене є в запасах, я заміню. Тобто буде у мене з напиленням колись, незрозуміло коли. Але, чесно, я від цього не страждаю, мене це не гнітить, ці запаси мене радують. Я люблю їх перебирати, це скарби мої, моя територія, моя територія, мої правила, моє щастя рукодільне. Те, що мені приносить задоволення, зараз випущу повітря. Оп. Ось так, сюди треба ще купити Глоріану. Я в своїх покупках, ті, які я вам зараз от знімаю, так, показую. Я не показую, взагалі не показувала жодного разу ниточок, які я купую до мандал. Але зараз паралельно я купляю всі ниточки, я все це зараз збираю. І коли я вже зберу, ну, тоді, можливо, зроблю повне відео з усіма мандалами, які я маю. І розкажу про кожну, покажу, поговоримо про матеріали. Я пам'ятаю відео, коли я передивлялась відео одного блогера і дивилась, вона збирала собі сама мандалу. І в мене в думці було, я колись залізла один раз, подивилась на матеріали, які треба там на розаріум, подивилась на них і така думаю, так, ну, це точно не для мене, бо де ж я тоді стану, де це все шукати, якісь нові нитки, ці кристали, де це все шукати, де це все брати. Але і тоді я пам'ятаю, я сказала, напевно, у мене ніколи не буде цієї мандали. І
Якось так я примирилася з цією думкою, спокійно відпустила, і ось я вже маю дуже багато зібраних мандал. Я шукала, я знаходила, я поступово збираю. Я собі дала так час спокійно, 2 роки. Збирай протягом цих років ці мандали, відшивай поступово. Така розмова з собою, щоб мене попустило трошечки, знаєте. Я коли полізла дивитись, а які ж мені подобаються. Ну, подобається тільки там розаріум і подобається тільки там оця з феєчками. А потім, коли я зібрала ці 2 мандали, мені захотілося ще якось. Потім я зібрала її. Потім мені в процесі, коротше, дівчат, ви зрозуміли, да, що в процесі апетит прийшов за їжею. І мені було мало. І я відкривала для себе якісь нові. І я знаю, що ці біконуси оці, так, від Сваровські, там багато знято з виробництва. Їх дуже важко деякі шукати, деякі знаходиш там. З багатьма мені, звісно, допомогла Таїсія. Тая, дякую тобі, Кростіч. Тая з Італії, ви знаєте, у неї є багато біконусів, вона там деякі кольори вона допомагає, продає, можете до неї звернутися, можливо, вона і вам допоможе, ви знайдете те, що вам треба. В інстаграмі її сторіночка, я залишу посилання на магазин Тай. Ось, і багато біконусів зняті з виробництва, деякі я знаходжу їм заміну, деякі, можливо, якісь ідентичні, можливо, без напилення 2 AB, буде, звичайно, звичайне напилення. Деякі купила з рук у дівчат мандали. Ось, ну, поступово збираю ту колекцію тих визначених вже конкретно, які мені подобаються. І на цьому я для себе з шателан, я сподіваюсь, я цю тему закрила, і більше я нічого такого не хочу. Я зібрала там ті, які я хотіла, ось, і до інших у мене серце не тьохкає. Слава Богу. Слава Богу, для гаманця це щастя. Так, покажу, всі побіжали, я побігла. Так, Waterlilies, дивіться, яка красива ниточка. Всі вже бачили цю нову люду від Мірабілії. Крейнік, збір ниточок. Це все я купила в магазині Восьминіжка. Хочу шити її на оригінальній основі. Ніде її не змогла знайти, спеціально ще не замовляла. Хоча дуже хочу шити, дуже. Вона мені дуже подобається. Обов'язково я хочу її мати відшитою у себе в рукодільному куточку. Бо вона наша дівчинка, наша дівчинка. Таке в неї строге, горде обличчя. Дівчата бачила, змінюють і основи, і дуже красиві відшиви. Подобається мені ця розробка. Ніяка така розробка мене так не захоплювала від Мірабілії. У мене взагалі, в принципі, їх небагато, я не фанат. Повстю я не змогла пройти. Ось. Красуня. Красуня. Ця Люда. Хочу її шити на оригінальній основі, тому поки що чекаю. Буду робити якесь замовлення з 1, 2, 3, або, як побачу, можливо, в наших якихось магазинах буде, то куплю у нас. Подивимось. Так, далі покажу вам такі невеличкі, маленькі приємності. Ось такі баринці. От, господи, ще ж перевернулись так. Ось такі баринці, це бобінки від компанії Kelm Scott із Mother of Pearl. Mother of Pearl із муж, як це, господи, перламутр. Перламутрові вони такі дуже круті.
Ще нічого не намотувала. Ось, хотіла вам показати і вже взяти їх в роботу. Я для таких речей стараюсь на DMC якісь ходові, щоб вони були постійно в мене, знаєте, в роботі. Чи чорний колір, чи білий від DMC, чи ну, ті, які, знаєте, часто достатньо використовуються, щоб цими речами користуватися, а не так, що ти купив, гроші заплатив, воно лежить, а яке воно красиве. Через 2 роки продам, на що ж я його купила. Ні, хочеться користуватись, мені подобається ось ця серія в Kelms Code. Я збирала і знайшла ті, які змогла, купила. У мене ще є зайчики, там ще якісь форми тих бобінок. Ось. І продовжуючи тему Mother of Pearl, перламутру, колись давно, це просто я не показувала вам покупки, в покупках десь воно залежалось. Такі купила гудзички, я навіть вже магазин не пам'ятаю, господи. Наш український якийсь магазин у Ксюші Кіцун побачила в Інстаграм і спитала, одразу пішла замовила для прикрашання якихось вишивок. Є багато французьких дизайнів, куди б хотілося втулити такі гудзики. Ось тут квіточка, місяць і ще якась формочка. Бо хотіла ще сердечки, а сердечок вже наче не було. Ні? Нема? Наче нема. От, нема, коротше. Зірочки тільки залишились. Що змогла, купила. Так, далі покажу. Була я на рукодільній зустрічі. Нарешті зможу вам показати і встромити цей пін, цю голочку. Вже прикрасити свій рукодільний куточок. Отакий пін, це був подарунок мені від Лєни. Лєна в нас робить таких ведмедиків. Вона купувала, я привозила ножиці від Жан-Марі Рюло. Ой, отак. І вона мені подарувала ось такий чудовий пін. Чимось він мені нагадує артішок. Або якусь таку квітку. Прикольний. Нарешті піде зараз в гольничку. Так. Далі покажу вам ось такі гудзики від компанії Dress It Up. Я їх купляла для того, щоб прикрашати біскорню. Шукала певний колір, ось цей, бачите? Біскорню від Sweetheart 3, але воно знято з виробництва. Мені ж дуже треба, кортіло. Ось купила, буду прикрашати тепер біскорню. Дуже багато в мене тепер цих гудзиків. І цей також для певної біскорню. У мене вже є в процесі зараз набір. В наступному відео поділюся, покажу. І хочу до нього зробити біскорнюху. Ось, далі. Як тільки в нас відкрився магазин Мілі Флюор, Ксюша Кіцун робила замовлення і показала, що дуже класна ціна на рушники була від Мілі Флюор. А в мене ще є знижка 10%. Так я побігла, бо мені ж треба, а хай буде, хай полежить. І якість крута, мені подобаються ці рушнички від Тіфрі, бачите, все тут. Все тут чудово зроблено. І хотіла, у мене вже є рушничок, але він такий білий молочний льон. Також із голубим, із голубою, як це? З голубою клітинкою, Боже. У мене є також із голубою клітинкою, але в молочному кольорі. Ось такий рушничок. Схеми є також в журналах французьких. То буде відшито, щось там 400 гривень коштувало. Такий відріз, ну, ціна чудова, ще була знижка.
то я не встояла. Так, далі покажу вам основки, які приїхали. Дівчата буде шуршати. Це основа, яка знята з виробництва, купила її у Таї Таїсі Кростіч. Вона піде на медовий семплер від Вікторія Семплер. Семплер. Так от, довго я чекала цю тканину, я її шукала, її не було. Я її скрізь шукала і на eBay, і не знайшла також на eBay. Це основа, яка йде не по ключу, але я бачила відшив цього дизайну. Ферма з бджілками, медова ферма від Вікторії Семплер. Я не починала цю ферму саме тому, що в мене не було основи. Нарешті, тепер для мене це питання вирішилось, і нарешті тепер мінус, як то кажуть, одна головний біль. Далі з 1-2-3 стіч також я купила ось таку основу. Вона йде по ключу. Це колір, зараз скажу, клей, глина. Зараз, щоб ви бачили, можливо, комусь знадобиться основка ця, або хтось шукає. Ось. Не знаю, як камера передає колір. Ця основа також на дизайн від Вікторії Семплер, також на ферму гарбузову. Осінній такий дизайн. Pumpkin Patch Farm. Ось. Дві ферми, нарешті, це дві ферми, до яких у мене не було основи, і мене це бентежило, чесно кажучи, нарешті. Я вирішила це питання. Ось. Бо знаєте, дизайн лежить, і ти ніяк все не можеш підступитись, наче хочеш шити, наче хочеш взяти. І основи нема, думаєш, яку прикладаєш. Я довго думала, прикладала різні варіанти. Так, це в Міліфльор також було куплено. Невеличкий відріз взяла для біскорню. Біскорню від Sweetheart 3. До неї також ось ці гудзики всерединку. Відшию, покажу. Далі, я вже показувала ось цей дизайн, ви знаєте, що в мене є він, Dreamin' of Roses, але я до неї купувала іншу основу, але побачила у Марини в групі в рукодільниця, одна дівчина відшила цей дизайн, і як же ж мені сподобалась ця основа, на якій вона відшивала. Зараз я вам покажу, як називається. Може, це буде комусь корисним. Дівчата, скріньте собі, якщо треба. Ось такий відріз взяла. Боже, яка вона класна. І такий буде вінтажний. Вінтажний буде дизайн. Бо також я не знала, на якій основі відшивати цю роботу. Мені не подобалось на білому, звичайному варіанті. Я хотіла щось інше. Мені щось хотілося таке цікаве. Але ці тканини ручного фарбування для мене це, чесно, як якийсь темний ліс. Я в цьому дуже погано розбираюсь. Я мало тримала в руках цих тканин ручного фарбування, так, щоб сказати, що я якийсь спец. Ні, і мало купляла їх. Зазвичай це якісь, ну, ординарні, звичайні монооснови, монокольорові, без переходів. Ось, дівчата, наче всі ниточки, ну, ніяк не зливаються, але відшив такий красивезний був, що я не встояла, і коли робила замовлення на 1-2-3 стіч до мандалу, ось подивіться, зараз впаде світло. Дуже класний. Можливо, там якась одна ниточка трошечки перекликається, але це для мене допустимо. Я бачила, такий вінтажний виходить, вінтажна така робота, картинка, клас. Тепер аж шити захотілось, колись відшию.
Дуже рада, основка ця мене дуже порадувала. Так, далі покажу іще невеличку покупочку. Так як я зараз в темі Shutterline, підкупила ось такий відріз, невеличкий, маленький, кешел чорного кольору, і до нього ось номер бісеру, бо хочу відшивати біскорню від Shutterline, особливо оте там є з віолами, і там є ще з соняшником, і з, по-моєму, з розочками. Ну, з віолами я точно хочу, з братками відшивати. Мені дуже подобається. Ось це куплено на біскорню. Сподіваюсь, що тут на дві мені вистачить, наче все проміряла правильно, наче сподіваюсь, що не буде ніяких сюрпризів і відшию. Ось прям дуже-дуже хочу. Там ще треба PB 01 Treasure Braid. Він у мене є десь в запасах, я з якоїсь мандали дістану і відшию. Хочу зараз по прикладнушкам мені, знаєте, коли немає часу, хочеться якогось фінішу, хочеться якось бути дотичною до вишивання і хоч щось робити, хоч щось встигати. Далі покажу останнє. Останнє вже, дівчата, все. Ви, напевно, втомились. Якщо втомила, вибачте. Останній ось такий. Ця покупка дуже стара, чесно. Вона просто лежала, чекала свого часу. Думаю, прийде осінь, ось і покажу. Ось прийшла осінь. Ось тут повний збір ниточок шовкових до цієї роботи, але я не знаю, на якій основі шити, тому поки що зачекаю. Мені не подобається, коли ці дизайни в одну ниточку. Можливо, я спробую. Можливо, я спробую відшити якийсь фрагмент невеличкий, але я бачила, коли шили на якомусь каунті, чи взяли 40-й, чи 36-й, і тоді в одну ниточку, тоді красиво. Тоді є насиченість, мені подобається, коли є насиченість кольору. Ось, подивіться. Прев'ю, звісно, не можу сказати, що прев'ю гарне, але схемки тут, мені подобається якість, всередині все круто. Також це осінній садочок. Також у Марини, коли я робила замовлення, я давно це вже було, купляла ось таку схемку Spring Garden. Вона в мене не укомплектована. Але ви зрозуміли, так, дівчата, що ця серія вся мені подобається. Summer Garden. І тут чудово, що ниточки, там здебільшого йде needle point, це тільки в цьому, бачите, Silk and Colors. Тому я і вирішила придбати цей збір. А в інших тут мало, ні, одна є, бачу, Thread Gatherer. Ну, коли руки дійдуть, тоді подивимось. Але там ниточки, вони повторюються, вони в деяких дизайнах, вони будуть у мене кочувати. І у мене нема зимового, колись підкуплю. Також від цього виробника мені дуже подобається ось ця Herb Garden, трави. Бачите, така садова тематика, вона мене захопила. Ось ця скам'єчка. Фонтанчики ці, а ні, це поїлка для пташок, ой, поїлка для пташечок, котик, чудовий сад. І бачите, кожна травичка, вона підписана. Це ромашка, що там ще? Розмарі, розмарин, тим, базилік,
лаванда, майоран. Дуже цікаво. І, мені здається, буде швидко. Швидко їх відшивати. І ще ось такий. Kitchen garden. Городна тематика. Ну, це було придбано дуже давно, дівчата. Воно просто лежало. А тепер я видихаю. Ура! Тепер я можу це все розкласти і навести в себе порядок. Нарешті. Гора з плечей. Дуже рада, що показала це все. Тепер піду трошечки поприбираю. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитись мої невеличкі фініші. Нарешті побачитись, почути голос. Нарешті подивитись відео. І я сподіваюся, що як там буде, я не знаю, але мені б дуже хотілося, щоб часу на вишивку було більше. Я не можу сказати, що я прямо рукодільний блогер, вибачте, але ні. Я не рукодільний якийсь блогер, я просто звичайна людина, яка ділиться з вами там тим, як я люблю вишивку, якимись своїми покупками, дизайнами, уподобаннями. Не більше я не претендую, чесно, на лідера думки, ні, дівчата. Тому і відношення таке. Коли я можу, я, звичайно, випускаю відео. Якщо я не можу, вибачте, ну, життя таке. Воно своє бере, і це наше хобі, це не основне, це не робота. Тому ось якось так і виходить. Сподіваюсь, що буде більше часу, і я зможу випускати більше відео. Мені це подобається, для мене це процес, він мені приносить задоволення. Ось, і рада нашому спілкуванню. Дякую, що були зі мною, дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, що ви чекали його. Ось, до нових зустрічей, до нових відео. І скоро вже відзніму для вас, що я планую відшивати восени. Посміємось з моїх осінніх стартів, планів, що я там думаю відшивати. Покажу, поділюсь. До нових зустрічей. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити лайки, подобайки, кому сподобалось, кому ні, не ставте. І до нових зустрічей!